вечір, шановна публіка. Добрий вечір. Я знову вітаю вас усіх на гульні 5 зорок. Ви ведаєте, наші значні дати в нашому житті так моцно накатуються одна на другу, що я навіть не поспіваю за ними сошить. Ось тільки два тижні тому, так, ми були в цій студії, присвятили нашу гульню Злученим Штатам Америки. І зараз ми знову робимо тематичну програму. На цей раз вона присвячена 110-й годовині з дня народження Якуба Колоса. Ну що ж, коли становиться традицією робити тематичні програми, я думаю, стане вельми доброю традицією у цих тематичних програмах, у цій програмі запрошать гонорових експертів. Тому я прошу зараз усіх вас вітати нашого гонорового експерта, чоловіка, який, мабуть, ліпш за інших, більш за інших ведає Якуба Колоса. Це його син Даніла Константинович Мішкевич. Хай ласка! Щоб почати нашу гульню, я знову звертаю увагу на номери наших удільників. Ви бачите, п'яте місце, знову як у минулий раз, свободне. Це значить, що нехто з вас зараз отримає ще одну можливість поспитати щастя і стати за цей ігровий стол. Даніл Костянович, допоможіть, будь ласка, вибрати цього удільника. Мабуть, це питання ви зададете самі. Ну, скажіть, будь ласка, на якій мові починав писати свої вірші Якуб Колос? Кажу так, перша рука ось гэта. Будь ласка. Руська мова. Може видати який вірш? Ні. Вірш весна, російська мова. Будь ласка, прошу удельника. Дякую. Дякую, російська мова. Як ваше ім'я, прозвище? Сергій Гриб. Сергій Гриб, ви откуль? Я з Мінська, студент факультету журналістики, перший курс. Вітаємо, сябри журналісти, факультет журналістики. І так, просьба позначити усіх, що Сергій Гриб займає цей п'ятий стол серед наших удільників. Я ще раз аплодисменти. Я ще один маленький уступ до нашої гульні. Я ще один маленький уступ і маленьке питання, каб далеко не ходити до наших удільників. Скажіть, подумавши, скажіть, яка з білоруських щоденних білоруськомовних газет найбільш близька по духу і по назві до нашої гульні 5 зорок? Єсть варіанти? Звезда мені підказує зала. Безумовно, звезда. Я хочу вам сказати, що у гэтым годзе гэтай газеті сповняється 75 год. І тому, перед початком нашої гульні, я прошу Сашу допомогти мені. Редакція газети «Звезда» робить подарунок усім нашим удельникам. Гэта подписка на полгода на 93-й, на перше полгоддзе газеты «Звезда». Гэтай подписки можна вручить нашим удельникам. Читайте, гартайте, і може гэта допоможе вам лепш даведацца про падзеі ў рэспубліцы і ў свеце. Дякую. Ну, а я бачу, што ва ўсіх удзельнікаў на стале ўжо ляжаць іх любімыя па 10 старкаў. Вы памятаеце, што кожны з вас, хто набярэ больш гэтых старкаў, мае магчымасць, па-першае, купіць зорку. Яна каштуе 15 старкаў, каб усе запомнілі. І калі такая магчымасць ёсць, і вы не рызыкуеце адказваць на пытанне, ну што ж, вашы старкі ў вашых руках. Гэта па-першае. Па-другое, кожны пасля гульні можа гэты капітал, ці ён яго памножыць, ці зменшыць, але пасля гульні гэты капітал па жывым курсе можа мяняцца на рублі. Гэта, так сказаць, да вашага ведама. Ну, пад першым нумарам Віктар Шупрыс пачынае нашу гульню. Калі ласка, аплодысменты. Дякую. Дякую, перший ход Віктора. От F7. F7. Ми чекаємо, поки відкриється гэты квадрат. А на ім три старки. Гэты три старки Віктора дає нашому банку. О, дружная підтримка нашого банка, який розбагатів ровно на три старки. Нумар другий, тим не менш, Анна Оксана Соколова, пробачте. Калі ласка. Рамшей, вітаю Оксану Соколову, нумар другий. Оксана вучится в школе, и ты меньше отважилась приехать сюда. Сдается мне в 9 классе, так? Да. Як у 9 классе добро ведут творчество Якуба Колоса? В 8 проходили, а в 9 нет. И прошли мимо? Нет? Нет, творчество проходили. Добро, так? Ну, я думаю, зараз мы убачим эту традицию, а по-перше, ход. А2. А2. Шанс!
Так. Ну что ж, усяго перший ход у нашей гульни, а уже махчимость отримать приз. Итак, это еще на две. И еще на две. А пошний выбор. Итак, это чаша хахлама. Витаем. Приз раздается Оксане. Я попросил. Да помогши мне, Катя, при ласка, вот эта чаша. Она стоит перед нами. Дякую. Дякую, дякую. Зараз этот приз будет вручен Оксане. Оксана, ты задоволена найперш? Да. Чи то еще будет, так? Призы, головные призы фирмы Polox, эти два телевизора еще чекают своих уладальников. Вы бачите, годинники, двухкассетные магнитофоны, еще шмат хохламы, так что развернуться есть где. А не где там далеко схованный телефон-трубка, так что звоните, коли это будет максимально. Итак, номер другий забил свой ход, а я представляю ход номер третьему. Григор Волненко, коли не помиляюсь, гуляю у нас под этим номером. Аплодисменты! Григору. Повітайте свою публіку. Калі ласка, G5. G5. Ми відкриємо гетий квадрат, під яким астероїд, який прилетів однекуль збоку і забрав усі старки. Так, ну що ж, я не назову гета банкрутство, мені язик не повернеться, але хто ведає. Будьте пільними, Григор, наступний ход повинен не бути зв'язаний зі старками, інакше я не отказываю за деньги в наших банках. Это соправдные монстры, они могут просто объявить вас соправдным банкрутом. Номер четвертый. Александра Игнатовская. Ну что ж, мы витаем с подарком Александру. Я думаю, зараз ты поможешь нам открыть хоть первую зорку, кто ведает. C5. C5. Выгук великолепно, и три старки отримливая. Александра из наших банков. После первого тура лидерство захопил Сергей Гриб, что только вышел из народа, и он мает одну зорку и 15 старков. Как раз столько, кольки треба для покупки еще одной зорки. Амаль полный банкрут Григор Волненко, але ж все еще напереди. Темная лошадка, 5 зорок. Сергей Гриб, студент факультета журналистики Белорусского державного университета. Его мара, как журналиста, узняться до вышинь Гелеровского и написать нечто на кшталт «Минск и Минчане». Что ж, как кажут, дай Боже нашему теляти и так далее. Як вядома, мы открываем зорки не только на игровом поле. Не верите, можете пераканаться у гэтым. На небосхиле 5 зорок зорка узыходящая поп-группа Bell Boys. Запомните их.